Восьмеро агентів ФСБ Росії причетні до отруєння Олексія Навального. Їхні імена встановили журналісти з групи Bellingcat спільно з виданням Insider і CNN. За даними авторів розслідування, йдеться про агентів з надсекретного підрозділу ФСБ. Вони кілька років стежили за Навальним, супроводжували кожну його поїздку до інших міст. Були і в Томську, де політика отруїли. За словами журналістів, це вже друга спроба замаху на життя Навального.